Заливаємо зараз фундамент, ну як, хлопці заливають, так що початок вже покладено. Так, а це залитий фундамент. Вчора його якраз долили і пішов дощ. І ми його вкрили. Дуже зручно, що в мене було багато чого, чим можна було повкривати оцей фундамент. Мабуть, краще видно зараз. Ось тут будуть ворота. Ось цього діла не буде. І буде таке, ну, нібито здорове приміщення. Да, це треба все треба поприбирати трохи. І ось молот. Не можу придумати, де поставити молот, щоб зручно було завжди. І не було проблем у майбутньому. Проїхав трактор, це, звісно, моща. Зараз в мене зняли вже опалубку з фундамента. Ось воно чистенько. А ось тут трактор догрібає. Буде дуже велика-велика плита. Тут будуть молоти стояти. Ну а ось і ця махіна. А ось такий у нас захід сонця. Тут у мене буде подушка товщиною 40 см, армована. І в цій зоні я можу гратися, виставляючи різні молота. Ось це, як я казав, буде демонтуватися. Тут буде вже подушка більш така, звичайно, сантиметрів 15-20. Там я буду стукати тільки руками. Так, залили стяжку, вона у мене тут, ця стяжка, ось ця вся вона, глибиною 40 см, два ряди арматури. Забув зняти, показати, як арматура виглядає. Притрамбована подушка, там пісок, щебінь, там якраз фракція 0,40. Це все притрамбовано і оце все залито зараз. Ось ця половина. Після того, як вона застине, почнуться вже виводитись оці стіни. І вони вже, коли будуть там доходити до певного рівня, тільки після цього буду вже розбирати оце от приміщення центральне. Ну, тут вже буде багатенько місця, щоб робити різні кльові речі, а також якийсь цікавий от, контент. І вже буде зручніше. Так, ось залита вже оця товстенна стяжка товщиною 40 см. Щоправда, не без приколів, тобто є усадочні тріщини. Ось, наприклад, як тут. З'явилось воно одразу на наступний день, тобто залили на ніч, і все одно без них не пройшло діло. Є трошки більші місця, більш погані. Ну, триматись, я думаю, буде. Наприклад, бачите, усадочні. Якраз по арматурі воно йде. Мені здається, що це створюється, коли трохи розбавлений більше, ніж треба бетон, тому що ось це місце, воно заливалося більш густим, мені так здалося. І тут ні одної усадочної тріщини. І якраз такий міцний покрив. А там виступає якраз молочко, і тут якраз стояла калюжа. Тут було більше всього води. Можливо, що щоб не створювалося цих усадочних тріщин, треба зганяти воду і зливати її. Тобто у вас на поверхні вода, ви розровнюєте, якщо ви залишаєте цю воду, можливо, саме там і буде велика різниця між консистенцією бетону, тобто десь всередині воно більш тверде, зверху більш рідке. І коли він усаджується, то верхня частина, яка більш м'якенька, вона розповзається об арматуру і утворюються осадочні тріщини. Це чисто моя теорія, як людини, яка, пересічна людина, яка не будівельник. Можливо, є більш зрозуміле пояснення, але от коли в мене заливали фундамент на основну майстерню, там пилоту заливали і одразу з такими як фундаментами, то там ні одної усадочної тріщини не було. От взагалі. І здається, там от люди зганяли воду. Тобто вона там виступала, ця вода, і вони її зганяли, допоки не буде просто чистого бетону, от, свіже залитого. От. Можливо, в цьому прикол. Не знаю. Бо ці усадочні тріщини є у мене і на фундаменті, і на самій плиті. Сподіваюся, що вони там нічого там такого не нароблять страшного. Як, в принципі, як і кажуть, що в принципі це не так страшно. Головне їх там позакривати, щоб туди вода не попадала, в фундаменті. І коли буде зима, то щоб там не розривало далі. От. Але неприємно, тому що хотілося б вже мати от, як, по-нормальному зроблено. Вже як є, так є. Так. Як бачите, зараз все розбирається. І вже куска майстерні немає. Переносимо зараз пічку, щоб було зручно розбирати. Не хотів я до останнього розбирати, але щоб будувати стіни, треба, щоб був простір. Ось так воно виглядає зараз. Ось я паралельно ще оновлюю модель бацинетів Грифон. Можливо, вони у нас з'являться у наявності. Скоріш за все, от повністю готові будуть в наявності не під замовлення, а типу от, готовий зі складу. Продаж буде. Там вже окремо про це більше розкажу, але зараз ось така форма. Вона ще буде трошки видозмінюватися. В общем, у мене тут трошки розробка. Все, взагалі розібрали повністю. Мій хитрий план, щоб зберегти хоча б навіс, поки йде робота, не спрацював. Сказали, що треба все розбирати. От, все і розібрали. Зате тепер багато місця і, мабуть, ми візьмемо і просто залємо ось цю сторону теж бетоном, щоб вже не було цього от перепаду і була рівна площадка. Але тепер мені треба розбиратися з електрикою і розбирати. Ось це у нас пічка. От. І мені треба запам'ятати, що оце товстий кабель. Ось це коричневе йде сюди, а синеньке йде сюди. А ось цей кабель, він тонкий. От, оцей тонкий. І від цього тонкого у нас синє йде ось сюди, а коричневе йде ось всю штучку. Це земля, здається. От. Так, вроді би зафіксував, щоб потім перезібрати його. Друга площадка вже залита. Вже тут зовсім не залишилось нашої пристроєчки. А колись саме тут я знімав перші такі кльові відео, не перші відео, а перші кльові відео про шоломи Імлериха. Карантіра я тут починав теж. У мене тут стояли полка, тут стояли балони, тут була стіночка така. А з цієї сторони колись стояв прес. І тепер цього всього нема. А ось тут стояв отой стілаж, який вдалося якраз видерти і не пошкодити. Ще він нам знадобиться. Так, тепер площа буде трохи побільшою. І це буде повноцінна така пристройка, цех для ковки. Бо зараз, там де у мене ковка, реально маловато місця. От зараз зайдемо подивитись. Ну ви і так все бачили вже все. Але ще раз можна глянути. Да. Раз. Ось тепер пічка стоїть на новому місці. Скоріше за все, це теж трохи тимчасове місце, але вона вже працює. От якось так. А тут місця, от уже, ну прям от все. Причому тут одна людина, коли стоїть, крутиться, друга вже заважає. Три людини взагалі вже це неможливо працювати. Ну, тому що напхано все, немає місця, куди що поставити, плюс і, ну, біля молота не попрацюєш. Ну, я вже розказував про ці нюанси всі. А тепер буде ширше. По-перше, збільшиться площа, збільшиться стеля і гаряче повітря, яке набирається від роботи гарячої, не буде так швидко набиратися і не буде такої, ну, одразу поганого повітря, скажімо так. Бо коли ви активно працюєте, десь годинку, кисень випаровується, спалюється, і це вже неправильно, якось неприємно. Восени або навесні ще норм, можна відкрити двері. Але, наприклад, влітку дуже жарко. Взимку не відкриєш двері, а кисень все одно спалюється. Тому, думаю, що в новому місці тебе буде більше просто повітря, буде більше простору, буде реально ефективніше працювати і робити всякі прикольні штуки. Причому сюди мені ще треба поставити, ось тут стоїть, навіть ще не поставив, новий такий рейковий прес. Такий він кльовий, прикольний. Поки що стоїть тут в шліфувальці. У шліфувальні, що не дуже правильно, і ще один теж, поки що він не зібраний. І в їх вже точно нікуди ставити, тільки разві що щось звідси прибирати. Ну, тому було прийнято рішення, що треба вже, мабуть, радикальніше вирішити це питання. Ось і вирішуємо. Величезна подяка нашим Збройним силам України за те, що дають змогу працювати, а також сьогодні у нас свято, День Незалежності. Поздоровляю всіх з Днем Незалежності. Саме в такі часи приходить повне розуміння, наскільки непростим шляхом дається така незалежність. Бережіть себе, всім пока!